Щас, кажуть, багато всяких аферистів розвелося. Ті подзвонять, кому попало, і кажуть: «Мама, це я, твій синочок-пірожочок. Я попав у біду, чи там аварію. Мені срочно, прям срочніше треба гроші». Прикиньте, така ж фігня трапилася із нашою Іркою. Сидять вони якось пізно ввечері з Семеном, пиріжки піджирають, ще й світло вимкнули, і тут дзвонок з невідомого номера. Ірка каже: «Алло», а їй: «Мама, мама, це я, твій син. У мене великі проблеми». І плаче так жалобно, аж за душу бере. «Ошибаєшся, котечок», каже Ірка, «великі проблеми у мене. Світ виключили. Бойлер не робить. Оп'ять із чайника прийдеться митися. Мені тільки на груди. 4 чайники треба кипятить, а ще й на дубцю 5. «Мама, я попав у аварію», каже синок. «У дуже серйозне ДТП. Тепер я должен багато грошів». «Мати Василева, аварія, це погано, синок. Головешку не розшиб? Приклади щось холодне». «Та ні, я живий, здоровий, но мені надо грошів срочно». «І де ж се ти в аварію попав, синочка? Оплядь бистро ганяв, чи що?» «Да», каже, «я дуже бистро ганяв і втаранився у машину поліцейського. Тепер я кругом должен. Ма, спаси!» «Да, синок». «Все ж таки ми рано тобі велика купили», каже Ірка. «А поліцейський хоч цілий? Який він із себе? Високий, красивий?» Тут щось синок занірнішав. «Мама, не время для шуточок. Я побив машину капітану поліції. На мене заводять діло». «Та не психуй, то все єрунда. На твого татусика 3 діла заводили. А толку? Як був дурік, так і остався. Ну, а ти раз живий, то приходь пиріжки їсти. І поліцейського з собою бери. Я люблю високих і красивих мужчин. Мама, ти не понімаєш, мені срочно треба гроші», кричить син. «Це ти, синочка, не понімаєш, як срочно мені треба гроші. Он у мене тухлі їсти просять. Мама, хватить косить дурку, переведи мені срочно грошей». «І скільки тобі надо?» каже Ірка. «Всі надо, всі скільки єсть. Мати Василево». Ірка аж пиріжки з рук випустила. «Як це всі?» «Ні, синочка, на ті 200 гривень, що у серванті даже не надійся. Я їй кумі за лапті должна». В трубці пауза і тиша. Потім хтось шепоче: «Оце попали на якихось бомжів». «Жіночко», каже він, «я оперативно вповноважений Степанюк. Ваш син попав в ДТП і сидить під слідством. Допомогти йому можна тільки одним способом». «Ну так поможіть, звісно. От беріть у нього велик, поки їздить не навчиться». «Та при чому тут велик?» Починає пінитися поліцейський. «Він наніс збитки нашому співробітнику. Йому треба срочно залагодить провину». «Співробітник у вас якийсь бідося, в нього на велику врізалися, а він соплю розпустив». «Значить, грошей не даси, да?» «Хіба гіменця тачку?» «Ну як же ж ти не понімаєш, твого сіда тепер посадять. А він і так давно сидить на моїй шиї, хай і для разнообразія посидить і на государственній». «Ех ти, серця в тебе нема. Яка ж ти йому мати після цього?» «Ото сказав, в мене ж сльози виступили», а Ірка задумалась. «А й справді, яка ж йому мати? Откуда він вообще в мене взявся? Ніколи не було? А тут бах, єсть! Що ти мені гнеш, бадягу?» закричав поліцейський. Ірка аж взбісилася. «Закрий потало, ах ти ж волчара тряпочний! Ти ж кварка зальотна, ти що, на вальтах? Ти що, кінці по жизні попутав? Це ти мені гнеш байду, думав, масть пішла. Скрути рубіроїд. Все, абонент вирубився. А я аж рота роззявила. Ірко, що то було? Я ж начебто тебе цього не вчила. Ти наче 2 ходки отмотала. Ні, Буся. Ну як із ними ще можна розговарювати?» Питає Ірка, а я кажу: «Нафіга з ними вообще розговарювати, скажи?»